Ліки для дуба. На Черкащині рятують тисячолітнє дерево. Велетень росте на території заповідника Холодний Яр. Але щороку йому загрожує хвороби та шкідники, які дедалі більше вражають рослину. Як допомагають дубу вижити, розповість Яна Лимаренко. На багатті закипає вода для лікувального розчину. Це суміш хімікатів від шкідників, які їдять деревину, а згодом гристимуть листя. Щоб обробити всі гілки, треба більше 10 відер розчину і 5 годин часу. Це роблять спеціалісти з догляду за деревами – арбористи. Вони працюють на 30-метровій висоті. Саме стільки дуб сягнув угору. Потім обрізатимуть сухі гілки. Отсюди вас можна приділити, які ми гілки будемо обрізати, які ні. Чому? По той причині, що він ще ж не розпустився і отсюди взагалі не видно, чи вона суха, чи вона жива. Коли заліземо, подивимося, якщо якась часть є сухих таких, що реально треба убрати, то будемо спилювати. Крону рятують, а корені не можуть. Усе тому, що їх уразив деревний гриб. Способу побороти його не існує. Можна лише щороку рубати нарости з коренів вручну. Це тільки вже плодові тіла, а його, так би мовити, коріння, воно як паразит. Воно поширюється по всій деревині, особливо до корінну систему, і воно висмоктує всі поживні речовини і таким чином знищує корінь. Є в дуба і шкідники, труїти яких забороняє Червона книга. Тому стовбур, який має 9 метрів у діаметрі, рідкісні жуки-усачі, зрешатили, вщент. Боротися з ними дозволено лише вручну. Влітку працівники заповідника визбирують їх і відносять подалі в ліс. Оце вони роблять таке все з деревиною. Слава Богу, що вони псують, гризуть тільки мертву деревину, а не живу. Але фізично вони теж пошкоджують і гілки, оці, де частина сухої деревини, вони вже досить небезпечні. У 90-х дерево мало не втратили, дуб почав стрімко всихати. Тоді навколо крони зробили отвори, в які закачали спецдобрива. Чимало їх закопали і під сам корінь. Зараз фахівці хвилюються, щоб велетень не загинув від посухи, тому двічі на тиждень поливають його. Ну, час, виходить, десь півтори тонни. Два-три часа це покачав, накачалося, сіло, потім п'ють. Реліктовий дуб названий в честь Максима Залізняка, ватажка селянського повстання Коліївщина, який діяв у цих краях. Також, за інформацією місцевих краєзнавців, тут були Тарас Шевченко та Богдан Хмельницький. Порятунок дуба коштує чималих грошей, які заповідник, попри те, що дерево визнано пам'яткою природи, не отримує. Лікують дуб за кошти благодійників. Коштів для обробки, для всього того, що потрібно тут зробити, держава не виділяє. Жодної копійки, скільки років ми закладаємо в бюджет, але, на превеликий жаль, ця стаття бюджету не фінансується. Щороку подивитися на дуб Залізняка приїздять близько 50 тисяч туристів. Фахівці оцінюють стан дерева як задовільний та прогнозують, що за хорошого догляду зеленітиме ще довго. Це підтверджують і щорічні обстеження. Дуб постійно росте і плодоносить. Яна Лимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська область, 5 канал.